куди він ще зараз буде виходити, вже не може дочекатися. Христина Кирушок живе неподалік Омелянівського ставка. Гуляючи з дітьми, розповідає, підгодовують лебедя. Бачимо, що йде до людей, значить чекає, що його будуть годувати. І відповідно, ми як маємо можливість, то дітям дуже цікаво в нас. Тимофій дуже любить, біжить його годувати завжди. Він навіть виходить так на берег, не боїться людей. Цього року ставок поки не замерзав. Лебідь, говорить Лучанка, лишився тут зимувати. Якщо ставок замерзне, куди ж він подінеться? В нього проблеми з крилом, тому навряд чи він кудись сам полетить. Місцеві жителі, я думаю, не дадуть йому пропасти. Птах не може злетіти, розповідає Лучанка Лідія Лавренюк. Торік лебедь із пошкодженим крилом був на цій водоймі, каже вона. Не знаю, чи це, чи можливо якийсь інший, але був тут лебідь і цілу зиму він тут був. Коли лід замерзав, то там з тих будинків рибаки чи хто там, тому ще не проходили, обрубували йому ополонку і він і доходили, його підкормлювали. Знаю, що десь якісь сусіди навіть забирали в сарай, як сильний мороз був. Аби допомогти птахові, лучани розмістили відео у соціальній мережі. Звернулися до екологічної інспекції. Лебедя оглянули, загрози його життю немає, каже еколог Олег Гелета. Виїжджали ми на територію Омелянівських ставків, да, дійсно лебідь плаває, але я вам скажу, доволі він вгодований нашими мешканцями, нормально він себе почуває, ніяких пошкоджень на його тілі немає. Єдине, що, скоріше за все, це вроджена вада, дві пір'їни ростуть в бік. Він плаває з місцевими гусами, мешканці їх, до речі, підгодовують, тих лебідів. Я би не рекомендував цього робити, оскільки в них ожиріває печінка, і самі лебіді ожирівають, і їм стає важко відлетіти. І друга причина, навіщо йому летіти, якщо його тут кормлять. Минулої зими у Луцьку на сусідній водоймі теж зимував лебідь із такою ж проблемою, каже еколог. Наші зими зараз м'які, вони дуже їх спокійно переносять тут на місці. Він не травмований, він не ушкоджений, не підстрілений. Там єдина справа, звісно, ветеринарів подивитися, можливо, варто ці дві пір'їни забрати, вилучити. Подивимося, якщо буде дійсно сковувати лід і буде сковувати його, то, звісно, потрібно буде його вилучити і забрати в зоопарк, якщо він не відлетить. Олена Собець, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.